Раз. Раз. Я починаю. Добре. Доброго дня всім. Ми дуже раді вас всіх бачити тут. Дуже дякую, що прийшли до нас. Ми сьогодні будемо презентувати дослідження, яке було зроблено за допомогою партнерів, за допомогою СІД, PFRU, ПРООН, TCA, DGIS, тобто це партнерське дослідження. Чи можна, Руслан? Нам потрібна презентація. Мене звати Даріна Солодова, я дослідниця, спеціалістка з аналізу даних та досліджень ПРООН Україна. Разом зі мною буде презентувати Руслан Мініч, іди сюди, старший дослідник дослідницького центру СІДу. Сьогодні ми будемо обговорювати звіт по соціальній згуртованості, який ми зробили на основі даних Sharp, але мені дуже потрібна презентація. Перепрошую, наразі є. Так, це наш план, але можна вже наступний. Коротко про саме дослідження. Воно називається «Комплексна оцінка стійкості населення, яка ґрунтується на дослідженні СКОР». Я думаю, що багато хто з вас вже знає, що таке СКОР і Sharp. Це дослідження, яке ми робимо з 2016 року. У нас вже дуже багато даних. Ми можемо працювати на... У нас є дані до повномасштабного вторгнення, є дані під час повномасштабного вторгнення. І Sharp – це саме це дослідження, яке ми змогли зробити під час повномасштабного вторгнення. Це міні-версія СКОРу, тобто це було дуже швидке дослідження, щоб зрозуміти, що відбувається та що ми можемо зробити, щоб допомогти. Партнерами цього дослідження є PFRU, SEED, DGIS, TCA та ПРООН. Головна мета – отримання даних та їх аналіз для підтримки стійкості України. Ми обрали ключові напрямки для цього дослідження. Це були послуги та потреби, переміщення, згуртованість, супротив та відновлення. Ми використовували телефон, тому що хотіли зробити все дуже швидко. Ми запланували три хвилі. Перша хвиля була восени 2002 року. Друга хвиля буде влітку цього року, вже в червні та липні. Наше дослідження складається з національної вибірки, це 4 тисячі респондентів. Також ми маємо додаткові вибірки. Ми маємо вибірку по містах, де ми працюємо, та ми маємо панельну вибірку. Тобто ми запитали людей до війни, тих самих, яких ми мали. Ми запитали ще раз ці самі питання. Тобто ми можемо побачити, як змінилася думка тих самих людей впродовж часу. Ми працювали з КМІСом, Київський міжнародний інститут соціології, і в нашому дослідженні було два головних компонента. Це репрезентативна вибірка, це 4 тисячі респондентів, і це телефонне опитування. Ми опитали їх у вересні-листопаді 2022 року. Та панельна вибірка – це ті самі респонденти, які ми мали до війни, до Великої війни. Це 495 респондентів. Ми покрили 13 областей з півночі, півдня та сходу. Це було їх місце проживання до повномасштабного вторгнення. Наразі вони всі перебувають, багато хто з них перебуває в інших містах. І польовий період для цього етапу був також вересень-жовтень 2022 року.
Я передаю слово Руслану. Дякую, Дарино. Отже, розпочнемо з дослідницьких питань, які ми зараз з вами будемо обговорювати. Отже, таких питань є наразі 5. Перше питання – ми подивимось на стан соціальної згуртованості в Україні. Далі ми подивимось на те, як переселення внаслідок загарбницької війни Росії вплинуло на соціальну згуртованість. Потім подивимось на взаємозв'язок між згуртованістю та громадським спротивом. Потім подивимось на довіру до державних, недержавних інституцій і завершимо баченням майбутнього України населенням в контексті зовнішньої політики та міжнародних відносин. Отже, розпочнемо з першого запитання про стан соціальної згуртованості в Україні. Для того, щоб подивитися на стан соціальної згуртованості в Україні, ми взяли певні індикатори, які в нас були в СКОРі. Власне, ви бачите на слайді ці індикатори. І застосували статистичні методи для того, щоб подивитися, як же вони групуються між собою, з метою того, щоб подивитися структуру соціальної згуртованості, якими є її вимір, як вона виглядає наразі в Україні під час повномасштабного вторгнення. І в результаті цього ми побачили 4 виміри. Перший вимір – це ідентифікація. Він поєднує 2 показники – наскільки люди відчувають приналежність до своєї країни, а також відчуття плюралістичної української ідентичності. Зв'язок з країною, з нацією – це, власне, про цей вимір. Наступний вимір, визначений алгоритмом, це довіра до державних інституцій і діячів. Власне, індикатори – це довіра до центральних і місцевих органів влади, а також відчуття, що влада піклується. Досить часто в літературі, насправді, ці 2 виміри об'єднують в один і називають його зв'язком між людиною і державою або нацією. Але в Україні ми бачимо, що експлоративним методом ми виявили, що краще розділяти ці 2 виміри, і в результаті ми маємо 2 виміри соціальної згуртованості в Україні. Наступний вимір – це орієнтація на спільне благо, яка поєднує 2 показники. Це, власне, соціальна толерантність, наскільки люди толерантно відносяться до різних груп населення, а також відчуття громадянського обов'язку. Тобто, наскільки люди вважають, що їхній голос має значення, що майбутнє країни залежить від них, що вони можуть на щось впливати. Це на рівні відчуттів. Водночас окремо ми бачимо ще один вимір – дії заради спільного блага. І тут поєдналися 2 показники – це співпраця в громаді, наскільки громада активно, люди в цій громаді співпрацюють між собою, а також громадянська активність, наскільки люди беруть участь в різних формах такої активності, волонтерство, донатство, участь у зборах місцевої влади, НГО тощо. Отже, ми бачимо, що спільне благо наш алгоритм розділив на орієнтацію, те, що в голові в людини, і на дії, власне, наскільки ця орієнтація трансформується потім в дії. Отже, ми маємо 4 такі виміри. І далі подивимось на базі нашої панельної вибірки, яким же ж є стан соціальної згуртованості за цими вимірами. На жаль, тут зникли цифри, вони були. Але по розміру стовпчиків ви бачите, що в 2022 році найвищим, це чорний стовпчик, найвищим виміром був вимір ідентифікації. Це перші 2 показники. Далі йшла орієнтація на спільне благо, зважаючи на ситуацію і на повномасштабне вторгнення. Люди бажають щось зробити для спільного блага, ми всі знаємо, яким воно є. Далі йде довіра до органів влади. І в самому кінці, найнижче, це, власне, дії на спільне благо. Якщо ми подивимось на тренди, то ми побачимо, що найбільший ріст відбувся саме в довірі до органів влади. Вони користувалися
найменшими показниками до повномасштабного вторгнення, і ми бачимо дуже великий ріст після повномасштабного вторгнення, особливо до центральних органів влади за рахунок президента. Водночас ми бачимо, в принципі, досить високі показники і можемо говорити про те, що рівень соціальної згуртованості в Україні є досить високим. Водночас, якщо ми подивимось на дії на спільне благо, ми бачимо, що співпраця в громаді майже не виросла, плюс 0,3 – це дуже мало, а громадянська активність виросла на 1, проте її абсолютний показник є одним з найнижчих. Отже, можна зробити висновок, що є над чим працювати, зокрема над тим, щоб орієнтацію на спільне благо, яка представлена відчуттям громадянського обов'язку та соціальною толерантністю, трансформувати в дії на спільне благо, зокрема співпрацю в громаді та громадянську активність. Наступне питання було про те, наскільки ж переміщення внаслідок повномасштабного вторгнення Росії вплинуло на соціальну згуртованість. Якщо ми подивимось на показник відчуття напруги між внутрішньо переміщеними особами та місцевими громадами, загалом національний показник є 2,4 з 10. Всі показники скорівські, вони від 0 до 10. Де 0 – це відсутність феномену, 10 – це найбільша його присутність. Отже, відчуття напруги на рівні 2,4 є, в принципі, досить низьким. До речі, варто ж зазначити, що лише 4% респондентів повністю погодились з присутністю такої напруги. Отже, переміщення не призвело до суттєвого розриву соціального полотна в Україні. Водночас ми бачимо певні регіональні відмінності. На західних областях ці показники дещо вищі, ця різниця статистично значущою. І в цих областях респонденти найчастіше говорять про політичні і мовні відмінності як джерело напруги, про уникнення військового обов'язку, а також про антисоціальну поведінку. Продовжуючи тему переміщених осіб, ми подивилися на те, якими ж є їхні потреби, на відміну від осіб, які не виїжджали. І ми бачимо, що переміщені особи потребують житло найбільше, а також вони залежать дуже від соціальних виплат. Тому певні інтервенції в цьому контексті, надання можливості переміщеним особам забезпечувати себе і свої родини, можливо, допомога в працевлаштуванні, можливо, допомога в отриманні нових навичок, можливо, якісь інші речі поза тим, що вони залежать від соціальних виплат, може їм допомогти. Також ми бачимо, що переміщені особи більш активно користуються адміністративними послугами, і вони є більш задоволеними цими послугами. Водночас, саме переміщені особи найбільше постраждали від травматичних різних досвідів внаслідок цієї війни. Ви бачите, що це і пошкодження будинку, і розділення сім'ї, і те, що вони бачили, вибухи, обстріли, і дехто навіть жив під окупацією. Тобто певна психологічна допомога, а також допомога із житлом, з орендою, можливо, з купівлею, якщо будинок зруйнований, буде корисною для цих категорій, для цієї категорії населення внутрішньо переміщених осіб. Наступне питання, власне, про стійкість. Це питання про те, як соціальна згуртованість може бути фактором стійкості, як вона може посилити супротив, громадянський супротив населення України. А також, тобто, ми подивились тут в двох напрямках, як згуртованість впливає на спротив і як спротив впливає на згуртованість. І ми побачили, що цей зв'язок є взаємозалежним, проте різні виміри і різні форми спротиву діють по-різному. Але перед тим подивимось, які ж форми спротиву ми вимірювали.
і якою є ситуація. Загалом ми бачимо, що ті, хто нічого не робив, лише 2%. Тобто більшість людей щось роблять, більшість людей чинять спротив в певній формі. Найбільш популярними формами є перерахування донатів, а також волонтерство, як для гуманітарних цілей, так і для допомоги армії. Далі за ними йдуть інші форми спротиву. Це безкоштовне поселення ВПО, здійснення кібератак та інформаційної боротьби, повідомлення про воєнні злочини, а також збройні форми опору, участь в ТРО і приєднання до Збройних сил України. Отже, спершу подивимось на те, як згуртованість і різні форми впливають на спротив. Тут ми дивимося тільки на беззбройні форми громадянського спротиву. Ми бачимо, що найбільшим драйвером цього беззбройного спротиву є участь в громадських організаціях, що підтверджує, в принципі, те, що всі ми знаємо, що це є низинна ініціатива, яка координується громадянським суспільством. Водночас ми бачимо вплив соціальної згуртованості, тобто вона має значення для спротиву. І, зокрема, ті виміри, які стосуються спільного блага. Ми бачимо співпрацю в громаді, як дії на спільне благо, а також відчуття громадянського обов'язку і соціальну толерантність, що є виміром орієнтації на спільне благо. Отже, спільне благо – це той вимір, який визначає і позитивно впливає, і допомагає беззбройному громадянському спротиву. Ну і, звісно, підтримка членства в НАТО. Ті, хто чинять спротив, бачать в НАТО один з механізмів забезпечення безпеки і оборони України. Далі ми подивимось на те, власне, як спротив впливає на згуртованість. Тобто, навпаки, перед тим ми дивилися, як згуртованість на спротив, а зараз навпаки. І це ми зробимо на базі наших панельних досліджень. Ми використали метод, який дуже схожий до альтернативної історії, тобто що було б, якби щось відбулося інакше. Ну і тут я хочу проілюструвати на прикладі, що це за метод. Отже, ми бачимо скори по соціальній толерантності в 2021 і в 2022 роках. Для двох груп. Ті, хто після повномасштабного вторгнення волонтерили – оранжевим, і ті, хто не волонтерили – чорним. В 2021 році ніхто з них не волонтерив, їхній показник був 6,1 і 6,5, різниця невелика, майже однаковий показник. І далі ми дивимося, як змінилася соціальна толерантність для тих, хто почав волонтерити, і для тих, хто ні. І ми бачимо, що для тих, хто не волонтерили, цей показник майже не змінився, а для тих, хто волонтерили, сильно зріс. І далі, власне, вступає в гру наша альтернативна історія. А що було б з тими людьми, які волонтерили, яким би була їхня соціальна толерантність, якщо б вони не волонтерили? І, застосовуючи магію статистики, ми визначили, що ця траєкторія мала би бути схожа для тих, хто не волонтерили, і ми би очікували показник приблизно в розмірі 6,3. І далі ми дивимося на цю рівень. Це ми називаємо гіпотетичним сценарієм. Тобто, що було б з тими, хто волонтерили, якщо б вони не волонтерили? Яким би була їхня соціальна толерантність? І далі ми дивимося на різницю між фактичним показником тих, хто волонтерили, і гіпотетичним показником. Він наразі один. В принципі, досить високий показник. І в результаті ми можемо сказати, що факт волонтерства, він позитивно впливає на соціальну толерантність, тому що соціальна толерантність вища, ніж та, яка очікувалася б, якщо б ці люди не волонтерили. Далі на слайдах ми будемо показувати тільки оцей показник різниці між гіпотетичним сценарієм і фактичним сценарієм, щоб подивитися, як різні форми спротиву і на які форми згуртованості вплинули. Отже, почнемо з перерахування донатів. Ми бачимо, що ця форма супротиву позитивно впливає на соціальну згуртованість, а саме на такі її виміри, які пов'язані зі спільним благом. Це відчуття громадянського обов'язку, соціальна толерантність і співпраця в громаді. Попередньо ми бачили,
що спільне благо впливає на спротив, а тут ми бачимо, що ця форма спротиву також впливає на спільне благо. Тобто зв'язок циклічний, вони посилюють один одного. Але тут ми бачимо значно більше. Якщо ми не бачили впливу довіри до влади на супротив, тут ми бачимо цей зв'язок навпаки. Тобто перерахування донатів ще і посилює довіру до парламенту та відчуття, що влада піклується. Те ж саме ми бачимо і з іншими формами супротиву, зокрема волонтерство як для гуманітарних цілей, так і для військових цілей. Тобто на базі цього ми можемо зробити висновок, що супротив і згуртованість, вони посилюють одне одного, але тут є багато нюансів. Тобто якщо спільне благо і супротив діють в обох напрямках, то довіра до держави і супротив діють тільки в одному напрямку. Саме супротив посилює довіру до держави, а не навпаки. Те ж саме ми бачимо стосовно участі в кібератаках та інформаційній боротьбі. Вона, зокрема, і посилює елемент ідентифікації, яка представлена тут відчуттям приналежності до своєї країни. Але ми бачимо і певні негативні впливи. Тобто ми би очікували вищу довіру до місцевих органів влади і до поліції. Що говорить про те, що посилення співпраці цих органів влади разом з експертами і разом з громадськістю в контексті кібератак може допомогти підняти цей показник. Водночас певна реформа кібервідділів як поліції, так і місцевих органів влади може допомогти, оскільки ті люди, які, власне, беруть участь в цих формах спротиву, їхня довіра мала б бути вищою, як мінімум на 0,8 до місцевих органів влади і на 1,1 до поліції. І повідомлення про воєнні злочини. Ті, хто, власне, стали жертвами воєнних злочинів і повідомляють про них, вони стикаються з поліцією, і їхній досвід є не завжди позитивним, тому що ми би очікували вищої довіри до поліції і вищої довіри до центральних органів влади. Таким чином, ми можемо сказати, що поліція може далі працювати над тим, щоб ефективніше реагувати на потреби людей, які зазнали воєнні злочини, що є мега важливим, особливо в контексті перехідного правосуддя і далі постконфліктного відновлення. Ну і оскільки ми вже зачепили тему довіри до різних інституцій, поговоримо, власне, що з нею сталося. Почнемо з державних органів, і ми побачимо, що найвищою довірою користуються ті органи, які відповідають за безпеку, оборону і надзвичайні ситуації, Збройні сили, Президент і ДСНС. Далі за ними традиційно йдуть місцеві органи влади. Проте серед місцевих органів влади ми бачимо певну регіональну обласну різницю. Ця довіра є значно нижчою в Закарпатській, Чернівецькій, Полтавській і Запорізькій областях. Одним з факторів цієї довіри є те, наскільки органи влади, місцеві органи влади можуть задовільнити ефективно потреби громадян, надати ефективно державні послуги, які залежать від цих органів влади. Хоча, звісно, ми розуміємо, що в умовах воєнного стану і війни очікування щодо якості цих послуг можуть бути нижчими, і безпека грає вищу роль. Проте ми бачимо і, власне, діяльність місцевих органів влади в контексті надання послуг теж має значення. Ну, і після місцевих органів влади найменші показники мають центральні органи влади, за винятком президента, і найнижчим показником показник у судів, що, знову ж таки, підкреслює необхідність ефективної судової реформи, яка, зокрема, є й умовою початку перемовин про вступ України до ЄС.
І завершуючи тему інституцій, перейдемо до довіри до громадських організацій. Що є рушіями цієї довіри? Отже, ми бачимо, що відчуття, що влада піклується, є одним з драйверів довіри до громадських організацій, що говорить про те, що вони працюють разом з владою, вони посилюють владу, вони не діють, не підривають діяльність влади. Зараз як державний сектор, так і громадський сектор, вони об'єднані навколо спільної мети, що є позитивною знахідкою. Доступ до медіа – це наступний рушій, що говорить про те, що громадським організаціям корисно займатися промоцією своєю серед суспільства. Співпраця в громаді, отже, ми бачимо роль громадських організацій, також як тих, які можуть стимулювати власне дії на спільне благо, що є одним з елементів соціальної згуртованості. Тобто вони можуть бути одними з акторів, які сприяють соціальній згуртованості. Безпека здоров'я, отже, громадські організації частково допомагають державі і в наданні певних послуг. Зокрема, в цьому випадку це послуги з охорони здоров'я. Участь, власне, в заходах громадських організацій, сама їхня діяльність позитивно впливає на довіру до них, але цей показник є досить низьким, що говорить про те, що є і інші фактори. Ну, власне, ми їх розглянули. Ну і переміщення. Тобто громадські організації, ми бачимо, відіграють певну роль і в задоволенні потреб переміщених осіб, допомагаючи таким чином державі впоратись з тим тиском, напливом в громадах, які були. І останній блок запитань, останнє дослідницьке питання стосується бачення майбутнього в контексті зовнішньої політики. Не буде сюрпризом, мабуть, ні для кого, що підтримка членства є високою, 8,6 з 10, національний показник. І мінімальні різниці між областями, хоча до повномасштабного вторгнення ми знаємо, що ці різниці були. Підтримка НАТО 8,4, підтримка НАТО така ж, як і підтримка ЄС, на тому ж самому рівні. І знову ж таки мінімальні різниці між областями. Це ми все знаємо. Але, що цікаво, що, знову ж таки, на базі панельного дослідження, застосовуючи той самий метод альтернативної історії, ми бачимо в 2021 році підтримка НАТО серед тими, хто після повномасштабного вторгнення були свідками бойових дій та обстрілів, була 3,8. І це зрозуміло, бо це переважно люди з східних південних областей, які найбільше постраждали, тому вони й були свідками бойових дій. І ці регіони традиційно мали низьку підтримку до НАТО, тому 3,8. Ті, хто не були свідками бойових дій у 2021 році, мали підтримку до НАТО вищу, 4,7. Ну і це вони, власне, з регіонів, які далі від східних і південних, і чим далі від тих регіонів, традиційно підтримка НАТО була вищою. Що ж сталося в 2022 році? Підтримка НАТО зросла для тих, хто не був свідком бойових дій. Вона ж зросла і для тих, хто був свідком бойових дій. Але це зростання, відповідно до гіпотетичного сценарію, є значно вищим на 1,2 показник. Тобто, власне, досвід, пов'язаний з війною, негативний травматичний досвід, він ще більше штовхає людей до підтримки НАТО. Вони бачать в НАТО один з механізмів безпеки України. І те ж саме ми бачимо з тими, хто мав пошкоджений будинок або майно через військові дії. Цей досвід ще більше штовхає цих людей на підтримку НАТО. І на цьому ми відповіли на всі дослідницькі питання, про які було заявлено на початку. Тут ви можете побачити QR-код, де ви можете знайти дані, всі мапи, всі розбивки по групах, а також, власне, дослідження. І далі ми відкриваємо частину питань і відповідей, на які, будь ласка, задавайте питання стосовно того, що ви почули, а також ваші думки
не обов'язково тільки запитання, але й думки, коментарі. І взагалі, що ви думаєте про технічний рівень соціальної згуртованості, як він далі буде розвиватись, якими будуть його виклики, чи можливо ріс далі, чи буде навпаки зниження. Ну і загалом, яким чином ці висновки, які ви почули, можуть бути вам корисними в ваших проєктах або в реалізації різних державних політик. Дякую. Питання? Дякую. У мене суто таке технічне питання. Володимир Шелухін, Київський університет. Як ви операціоналізували соціальну толерантність? Через які питання ви взагалі це оцінювали? Дякую. Соціальну толерантність ми міряли з питанням, як люди, що люди відчувають стосовно різних груп населення, чи вони готові з ними разом жити, чи вони готові в спільноті з ними перебувати. Серед груп ми мали такі групи, як мусульмани, іммігранти, наркозалежні, рома, ЛГБТ. Тобто, ну, переважно це вразливі групи, і тому, тобто, взагалі ми очікували, що соціальна толерантність формується в окремий вимір соціальної згуртованості, вимір соціальних зв'язків, горизонтальних відносин, але так як там дуже багато вразливих груп, алгоритм їх поєднав в орієнтацію на спільне благо, тому що вони вразливі, ну і відповідно це певний показник емпатії до вразливих груп і бажання їм допомогти. Тобто, ну, це, я так розумію, адаптована шкала Богардуса була, так? Так. Ага, добре. А потім виводилось якесь середнє значення, так, грубо на кажучи. Базі всіх запитань. Ага, дякую, зрозуміло. Можна не тільки питання, можна коментарі. Дякую за презентацію. Мене звати Ільдар Газізулін, я представляю програму розвитку ООН. У мене питання про показники спротиву, як ви їх назвали, так? Тобто я розумію, що це спротив проти повноштабної агресії, так? Питання таке, скільки я розумію, це один з основних факторів, так, чому ми бачимо, ну, збільшення і волонтерської діяльності, так, і оцих всіх показників спротиву. Якщо прибрати фактор або прибереться фактор агресії російської, да, там, не знаю, наступного року, як ви оцінюєте зміну показників згуртованості? І взагалі, чи є проксі, можливо, показника там або страху перед агресією, або ненависті до агресора, який спонукає людей до цих всіх заходів спротиву? Дякую. Дякую за запитання. Емоції ми не заміряли. Стосовно того, якщо забрати фактор агресії, ну, ми бачимо найбільше зростання саме серед волонтерства і донатства, і це найбільші показники, і очевидно, що це реакція на повномасштабне вторгнення, тобто найбільший ріст в плані дій відбувся завдяки в результаті повномасштабного вторгнення. Інші показники теж мали певний ріст, які ми міряли в громадянській активності, але цей ріст був менший, але робити висновки водночас я би не робив, тому що, знову ж таки, воєнний стан, деякі форми такої активності, вони є неможливими, як, наприклад, участь в демонстраціях, чи участь у виборах, чи якісь такі речі. Водночас участь у діяльності громадських організацій хоч і зросла, проте не суттєво. Можна подивитись по інших показниках. Відбувся ріст, десь більший, десь менший, але, ну, він значно нижчий, ніж той ріст, який відбувся стосовно волонтерства і донатства. Тобто в результаті, наразі ми бачимо, що суспільство сфокусоване в своїй діяльності на
відсічі ворогу. Проте, чи збережеться це після завершення війни і перемоги, ну, ми не можемо сказати. Можливо, якісь нові форми участі з'являться, які ми наразі не міряємо. Тому робити висновок про те, що далі ця активність спаде, ми не можемо, але водночас ми бачимо потребу посилювати цю діяльність і інші форми діяльності. Наразі це не на часі, але після війни це може стати на часі, оскільки дії на спільне благо, вони нижчими, ніж орієнтація на спільне благо. Дякую. Тут в другому ряду було питання. Так. Дякую. Вітаю, мене звати Роксолана, я представляю Центр спільних дій. І я б хотіла запитатися більше про довіру до органів місцевого самоврядування. Ви згадували коротко в моменті про те, що участь в інформаційній боротьбі впливає на довіру до органів місцевого самоврядування негативно. Чи можете розповісти ще про якісь показники, які стосуються якраз довіри до органів місцевого самоврядування позитивно або негативно? Дякую. Ну, ми тестували всі показники, які були в нашому дослідженні в Шарпі. Ну і це єдині показники, яких ми бачили з того, що ми заміряли. Можливо, є інші форми спротиву, інші фактори, які ми просто не міряли. Але з того, що ми побачили, ну це власне все. Ну і звісно, ми бачимо зв'язок тісний довіри до місцевих органів влади від те, наскільки вони ефективно задовільняють потреби людей в плані послуг. Це можуть бути і комунальні послуги, і адміністративні послуги, і послуги якість доріг, і освіта, і медицина. Всі послуги мають для цього значення. Дякую, мене звати Катерина Піфер'ю, і я хотіла більше запитати про форми громадянського спротиву. Я недавно була на презентації дослідження фокус-груп в окупованих територіях Херсонської області, і там вони згадували такі форми спротиву на окупованих територіях, як підняття там українського прапора, навіть якщо людину змусили там спалити прапор, вона пройшла з ним по всьому селу і тільки після того спалила. Наприклад, там опирання тому, що кажуть окупанти, чи там була одна лікарка, до якої прийшли росіяни полікуватися, вона сказала, полікую тільки, якщо скажеш слава Україні. Такого плану, тобто такого плану види незбройного спротиву. Мені цікаво, чи ви досліджували ще якісь інші, крім цих. Правильно я розумію, що у вас написано 13 областей, ну, які затронуті війною, тобто це включно з окупованими територіями. Ні, от власне так, моя відповідь і полягатиме в тому, що ми маємо області, які частково окуповані, але ми опитували тільки людей, які живуть на неокупованих частинах. Через різні складнощі, пов'язані з тим, щоб досягти людей, які на окупованих територіях, КМІС не ну, логістично це дуже важко, скажімо так. Тому і, власне, форми спротиву, коли ми формулювали це питання, ми підбирали такі, які чинять в тилу, а не на окупованих територіях. Ну, власне, і питання побудоване з розумінням того, що на окупованій території ми не зможемо ніяк додзвонитися. Тобто опитати. Це було закрите питання. Ну, люди могли вибрати з варіантів. Це не були їхні варіанти відповіді. Там був варіант інша форма, але майже ніхто його не обирав насправді. Ясно, дякую. А здається, в Бьорна було питання? Доброго дня, Костянтин Шоколо, громадська організація «Центр спільних дій». Дуже вам дякую за презентацію і за дослідження, яке ви, власне, провели, і за ті результати, з якими можете поділитися з нами. Я маю запитання, чи досліджували ви або бачили різницю між деокупованими територіями і тими територіями, які не були під окупацією. Тобто це стосується довіри до органів центральної влади, зокрема, або довіри до органів місцевого самоврядування. Чи є різниця в цій довірі між територіями деокупованими і тими, які не були під окупацією? Так, дякую за запитання. Так, зараз мені тоді треба вернутися на кілька слайдів назад. Але поки я вертаюсь, стосовно центральних органів влади, різниця між областями
є мінімальною, майже її немає. Стосовно довіри до місцевих органів влади, ну, можете побачити самі на карті, ну, вона не сильно відрізняється. Тобто є певні області, певні аутлаєри, як Полтавська, які не були окупованими. Але водночас ми маємо Запорізьку область, яка була окупована. Цікаво, звісно, далі зрозуміти причини, чому це відбувалося, це якісні методи могли би допомогти. Це не було частиною Шарпівського дослідження. Єдине, що ми бачимо, тут зв'язок з послугами. Це єдине. Ну і зрозуміло, що на окупованих територіях надавати послуги важче, потрібно все відновлювати, на звільнених маю на увазі. На тих, які піддаються атакам, знову ж таки, важче ці послуги надавати. Тому, ну, але це впливає на довіру також. Це єдине, що ми можемо побачити. Дякую за відповідь. Якщо дозволите, то ще одне запитання. Воно стосується того якраз соціальної згуртованості. Чи бачите ви, чи спостерігали, власне, в дослідженні, що соціальна згуртованість по регіонах і загалом по країні, вона спадає під час повномасштабної війни? Чи ми можемо приходити до таких висновків? Ну, ми маємо до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення, станом на осінь 22-го року, ми бачимо ріст. Наразі в нас немає іншої точки під час повномасштабного вторгнення, щоб порівняти, але дослідження Шарпу передбачає три хвилі. Це, власне, презентація результатів першої хвилі. Ми вже запускаємо другу хвилю і буде ще третя хвиля, і тоді ми зможемо побачити, як соціальна згуртованість змінюється, власне, під час повномасштабного вторгнення. Запросимо вас на наступну подію. Дякую. Питання онлайн, якщо є. У нас є питання онлайн. На слайді «Effect of social cohesion on resistance», може, ти повернешся до цього слайду, є цифри, поясніть, будь ласка, що це за коефіцієнт? Social cohesion on resistance. Це, мабуть, логістична регресія, але, ну, можливо, треба прокоментувати. Це до довіри. Так, зараз. Ось цей слайд, правильно? Так. Так, це, власне, один з основних методів, який ми використовували на базі панельного дослідження. Це так звана альтернативна історія. Що було б, якщо б в 18-му році УНР не зникла, а втрималась, наприклад. Та? От ми ж те саме намагалися тут зробити. Якою була б соціальна толерантність для тих, хто беруть участь у різних формах спротиву, на цьому прикладі волонтерство, якщо б вони не брали участі в цьому волонтерстві. Це такий гіпотетичний сценарій. І ми бачимо, що цей показник був би 6,3. І далі ми його порівнюємо з реальним показником, зважаючи на те, що ці люди волонтерили. І він реальним є 7,3. І ми порівнюємо цей реальний показник з гіпотетичним показником. Не знаю, сподіваюся, стало легше. Ще додаткове питання на попередньому слайді, який метод використовувався, попередньому до цього. Yes. Так, це метод логістичної регресії, це вже не панельні дані, це репрезентативна національна вибірка. Модель дуже хороша, 20% R-квадрат, якщо є статистики, для соціальних наук це хороший показник. Thank you, Ruslan. I'm going to be in English, so I don't know how we're going to do this translation. I'm Matthew from PFRU, and together with UNDP and DG East, funding this and the next two waves is really important. And just want to thank you. We had a good discussion on your initial findings, and now it's good to see the final data.
I just wanted to pick up on some of the points as we think about the next waves and SCORE, the future research, pick up on some of the points that were made earlier. Thinking about cohesion now during the war, how we can capture some of people's thinking about cohesion after the war would be really helpful for policy thinking and for programming. And then lastly, is a lot of the cohesion explosions, you know, it's gone up massively, are related to progress around the war. So one of the things we look at is how do we also see cohesion benefits diversifying health, education, what do people want as well as security and winning the war to make cohesion more sustainable? Those are the thoughts. And then as we go through to next round, you know, whether you think there's potential to integrate those, particularly on the point that was made earlier about thinking about the future post-war. So thank you. And we look forward to the next rounds. And if maybe if you can give an update on those as well, would be helpful. Thank you, Ruslan and Darina. Yeah, thank you for the question. I think we can try actually make projections as well. You can answer in Ukrainian. Ми можемо спробувати відповісти, спробувати спроєктувати, передбачити, якою буде рівень згуртованості, якщо ми зберігаємо панель. І кілька хвиль, багато хвиль, вони, в принципі, можуть дозволити це зробити. Стосовно наступних кроків, наразі ми дійсно запускаємо другу хвилю. Ми наразі на стадії фіналізації опитувальника і швидше за все в червні почнемо польові роботи. КМІС, наш партнер, розпочне опитування телефонним методом. І десь восени, я думаю, можна очікувати результати другої хвилі. Hi, my name is Bjorn. I'm the Director for Research Monitoring and Evaluation at the PFRU, so working with Matthew. I just wanted to pick up on the discussion that we have, and it relates to point one and two on this slide. And we have already heard that the question about whether social cohesion is going to stay where it is and what has driven it. And of course, there's limitations to what the data can tell us at the moment. But what we're absolutely clear about is that the invasion, the Russian invasion, plays a key part in this. And I think we all know that. We also believe that the success on the battlefield has contributed positively to this. What is absolutely clear, though, is that it will be very difficult to sustain this at these levels over time. And the reason being that there are a lot of the problems and challenges that Ukraine had before the invasion, they have not been solved yet, so they will return. But also, we have a number of challenges, new challenges that have been generated by the war. So we will have more challenges to deal with. And if we compare these values with other countries, it is very high. If you think about the UK with Brexit, for instance, social cohesion wouldn't be this high. There's a lot of disagreement. There's a lot of polarization in Sweden or Germany or in other countries. So a unifying effect has been generated by the invasion. But I think the key question is how
A, which time perspective you take, and B, how you look at this. If you just look at it as an increase of the number of challenges we have, or if we also see it as an opportunity for change. If we talk about decentralization after the war, if we talk about economic reform and so forth. I know that this doesn't necessarily relate to the data as it stands because we can't say it yet, but of course this is the what we are worried about, and the PFRU and other programs try to address exactly this issue. And we do produce additional research on a number of these challenges specifically to explore options for how they could be addressed. And I'm very keen to cooperate with all of those that are research producers to talk more about what research is being conducted in Ukraine, to share information with you, to share ideas with you. I think that's super important, just sharing ideas, and also telling you about our plans and maybe hear about your plans so that we don't duplicate our efforts. Because I think what is different in the Ukrainian context to most other contexts is that we're definitely all on the same side compared to some other contexts we worked in. And what I've seen to date is that the willingness to cooperate is exceptionally high here. So also us as a research community, I think we can get a lot better at cooperating. I'm not saying coordinating and perfect, but just sharing ideas, sharing plans, and making sure that we make better use of our collective efforts. So I'm looking forward to working more closely with you very, very soon. Дякую. Мене звати Данило, Центр спільник дій. У мене є два запитання до вас. Перше з них стосується ставлення до ВПО. За вашим дослідженням, саме у західних областях, найбільше таке несприйняття відчувається. І чи це пов'язано з тим, що кількість ВПО у західних областях якраз була найбільша, тобто найбільше людей саме приїхало туди? Чи це, власне, ті інші чинники, які ви перераховували під час презентації? І друге питання стосується дослідження довіри до поліції. Поліція у вашому дослідженні розумілася як соціальна інституція, яка забезпечує правопорядок, чи вивчалася радше як частина сил оборони, яка наразі так само бере участь у бойових діях? Дякую. Почну з другого запитання. В нас, власне, перший варіант. В нас поліція розглядалась як орган правопорядку, і питання звучало, наскільки ви довіряєте чи не довіряєте від наступним державним наступним інституціям або людям. Тому що у нас там ще і президент був, і все інше, і поліція серед них. Стосовно вашого першого запитання, на базі даних ми не можемо дати відповідь, бо у нас немає такого запитання. Хоча в нас є інше дослідження RISCOR, яке значно більше, і там є запитання про контакти, і там буде це реальніше дати відповідь на це запитання. Проте стосовно статистики, наскільки я розумію, на початку повномасштабного вторгнення дійсно був дуже, щонайменше за даними міжнародної організації з міграції, був дуже високий приплив людей, власне, на захід, там була найбільша кількість ВПО, але з часом їхня кількість на заході зменшувалась, і наразі більше людей концентрується в центрально-південних регіонах Дніпропетровська область і так далі. Тобто, ну, тут важко сказати, потрібно пізніше, через кілька місяців, ми зможемо відповісти на ваше запитання. Чи є ще якісь запитання, можливо, онлайн? Або коментар? Ну, якщо немає, тоді всім дякую і запрошую на каву, чай і нетворкінг.
Я б хотів тебе спитати щось, але це могло не мати ніякої логіки. Я хотів спитати про супротив та соціальну згуртованість, про соціальну залежність. Що саме? Thank you.